Російську дельту ми точно не переживемо. Тому треба перекрити кордон з Росії. Прикрити на звичайні заходи. Протиепідеміологічні. Подивіться, як Ізраїль. Вони прийняли рішення, вони заборонили громадянам Ізраїлю взагалі їздити в Росію. Там навіть, а ви ж знаєте, що Ізраїль, там, як співав Владимир Семенович Висоцький, на четверть наш народ. Я думаю, що зараз і більше. Але вони перекрили, тому що вони дбають про здоров'я своїх громадян. Отак має зробити Україна. Перекрити кордон з Росією. Не випускати нікого в Росію, поки там така несприятлива епідеміологічна ситуація. Катастрофічна насправді. Вони ж не показують цю правду. І не впускати нікого з Росії. Ну і другий висновок який? Де їхні хвальоні спутники? Нам Медведчук зранку до вечора парив мозги. Спутник, спутник, давайте завеземо спутник. А чому вони своїм спутником своїх врятувати не можуть? Чому там катастрофа сьогодні? Значить, тут уфта не спутник, ослина моча, яка ні від чого не рятує. Вони, згадайте, вони почали вакцинацію попереду всього світу, якщо вірити їхнім повідомленням. А що сьогодні відбувається в Росії? Тому здоров'я українців – це пріоритет номер один. Якщо нам іде звідти загроза не тільки військова, а й епідеміологічна, інфекційна, перекрити кордон жорстко, щоб миша не проскользнула, і таким чином зробити все, щоб ця зараза не потрапила в Україну інфекційна.